Комітет Верховної Ради погодив створення окремого Рахівського району. Голова Закарпатської ОДА Олексій Петров повідомив, що профільний комітет Верховної Ради України погодив проєкт нового районування Закарпатської області з окремими Рахівським та Тячівським районами. Наша позиція була однозначною – Рахівський район гірський і згідно європейських практик та української методики проєктування районів має бути окремою адміністративно-територіальною одиницею. Аргументи Закарпатської ОДА прийняли як в уряді, так і в Комітеті Верховної Ради, заявив Олексій Петров. Надалі проєкт нового районування Закарпатської області повинен погодити парламент на голосуванні. Народний депутат Василь Петьовка висловив подяку всім, хто доклав зусиль для збереження Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці, зокрема всім жителям Рахівщини, які проявили свою активну позицію. Голові Закарпатської ОДА Олексію Петрову, прем'єр-міністру Денису Шмигалю, народним депутатам України, які працюють в Комітеті Верховної Ради з питань місцевого самоврядування та всім, хто зумів відстояти найбільш високогірний район України як окремий. Нагадаємо, попередньо йшлося про 5 районів, які б мали зберегти після адміністративної реформи у Закарпатті. Ужгородський, Мукачівський, Хуцький, Бергівський, Тячівський. В уряді та Верховній Раді дослухалися до аргументів Закарпатті про те, що Рахівський має залишитися як окрема адміністративно-територіальна одиниця.